Людмила Галінська. Хочеться просто тиші, співу пташок і тепла. Щоб описались вірші, щоб закінчилась війна. Хочеться просто небо, чисто, без ракет. Квітів на тонких стеблах, зібраних у букет. Хочеться просто миру, щастя в очах дитячих. Не загубити віру, то що в серцях гарячих. Хочеться просто жити, перемогти все зло, щоб колосилось жито на весь вік добро. Щоб цвіла калина, маки і деревій, змучена Україна, щоб не зрікалась мрій.